Український гейм-дизайнер Сергій Мохов за допомогою нейромережі Midjourney показав, якими би зобразили Кремль у вогні відомі художники. Результати експерименту він опублікував в Твіттер 8 травня. В результаті творчості з'явилися декілька десятків зображень у різних стилях. Імпресіонізм Клода Моне та Огюста Ренуара, постімпресіонізм Вінсента Ван Гога та Анрі Тулуз-Лотрека, арт-нуво Альфонса Мохи, сюрреалізм Сальвадора Далі та символізм Едварда Мунка. Як виникла ця ідея, як вдалося її втілити. Гейм-дизайнер Сергій Мохов зараз нам розкаже, він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Сергію. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, а так тематично ви саме на 8 травня, на День пам'яті і примирення, вирішили ну, от, такі опублікувати зображення. Розкажіть, чому вирішили так поекспериментувати з художниками багатьох років і напрямків? Так, мені здається, що штучний інтелект – це дуже, дуже прикольна така тулза для того, щоб візуалізувати якісь ідеї, які у вас виникають. І якраз в цей момент в інформаційному просторі було дуже багато про так звану атаку на Кремль. Я не знаю, що там відбулося, ніхто не знає, що там відбулося, але я думаю, що багато людей хотіли візуалізувати щось трошки більше. Я, наприклад, думаю, що багато українців, чи не всі, сподіваються, що колись ми справді побачимо Кремль у вогні. І мене зараз дуже тішить, що ці картинки, які були згенеровані в штучною мережею, побачать люди на Заході також. Я думаю, що вже багато побачило. І це трошки нормалізує такі картини в якійсь суспільному інформаційному полі. Тому що мені здається, що на Заході їхньої русофобії все ж таки недостатньо. Пане Сергію, ну, готуємо наш мозок до майбутнього, запускаємо ідеї, так би мовити, в космос. Пане Сергію, а розкажіть про сам механізм, як працює ця нейромережа Midjourney, яким чином вдалося от сконструювати ці такі картини художників, які вже, на жаль, не намалюють їх? Так, ця нейромережа аналізує дуже велику кількість зображень, які є в вільному доступі в інтернеті, і тренується на цих зображеннях відтворювати щось подібне. І потім для того, щоб з нею взаємодіяти, треба по-перше, треба зареєструватися на сайті Midjourney, а потім через месенджер Discord зайти і написати запит до неї, тобто описати словами те, що ви хочете побачити. В цьому випадку я попросив її англійською мовою зобразити Кремль у вогні, намальований. Якби ви нібито він був би намальований якимись художниками, і по черзі просто вбивав один художник за другим, і так далі. От зараз ми, до речі, бачимо Айвазовського. Це єдина картина, в якій я запросив нейромережу зобразити Кремль не тільки у вогні, а ще й тонучи. Пане Сергію, як російські користувачі Твіттера відреагували? Чи були якісь такі коментарі? Чи приходили в допис? Я нікого не бачив, тому що мені здається, що я велику кількість їх забанив дуже давно в Твіттері, щоб не бачити такі коментарі. Тому приходили здебільшого люди з західних країн та з України. І всім подобалось. Дякую, пане Сергію, дякую за ідею. Приємно бачити. Тут нам не приховаю. Так, нам сподобалось. Це був Сергій Мохов, гейм-дизайнер, який за допомогою нейромережі Midjourney показав, якими б зобразили Кремль у вогні відомі художники.